Робота в режимі 24/7 та за будь-якої погоди – це реалії служби бійців мобільних вогневих груп з військовиками, які тиждень тому збили у небі над Київщиною дві крилаті ракети, одну з яких із кулемета поспілкувався Анатолій Журавльов. Ось так на Київщині тиждень тому українські захисники неба відбивали масовану повітряну атаку росіян. Виставили кулемет, виставили тепловізійний приціл, ви можете там бачити. І, тобто, побачили ракету, взяли на 10 корпусів вперед, відкрили вогонь, і буквально з першої черги 6-7 патронів було вражена ціль. Збивали ворожу ракету воїни мобільної вогневої групи з оцього великокаліберного браунінгу. За кулеметом був Богдан. Саме головне його постійно змазувати. Дуже любить масло. Пару разів у неділю ми його повністю перебираємо, розбираємо і повністю змазуємо. По ньому навіть видно, що всюди масло тече. Влучити з кулемета ціль, що летить з величезною швидкістю, завдання не з легких, кажуть бійці. За хвилин 10 стояли, говорили, що це майже нереально, але як виявилось, що реально. Є влучання! Спочатку вони повірили, якщо чесно. Тому що з браунінга, з кулемета збити Х-101, це шанс один на тисячу, мабуть. Збивши ракету, оборонці неба не пішли на відпочинок. Поїхали відразу на полігон відпрацьовувати навички зі стрільби. І тренування постійно, звісно, обов'язково потрібні. Виїжджаємо на полігони, стріляємо по шариках, по сигнальним ракетам також. Перевели його в бойове положення, взяли на плече, бачили ціль, зробили накол, активували головку, захопили ціль постріл. Олександр показує нам польський ПЗРК «Перун». Екіпаж бійця працює переважно з переносними зенітно-ракетними комплексами. Не тільки «Перуни», також «Стінгер», «Ігли». Кожен знає свою справу, хто б не стріляв, підбіг, може друг друга підмінити. Так що ракети не проходять, особливо з такого. На рахунку екіпажу уже є збита російська ракета. 23 січня влучний постріл зробив Сергій. Що «Стінгер», що «Перун», вони ефективні однаково. Але у «Стінгері» немає такого запобіжника, і можна випадково втратити захват цілі і пустити ракету впусту, скажімо так. Тут ракета впусту не вийде. Вона виходить сама автоматично по захопленню цілі. Тобто заколовка, яка коли захопила, вона виходить. Це 100%, кажуть 33% якби враження, але це літаки або гелікоптери, які випускають ловушки. Успіхи бійців мобільних вогневих груп, що в режимі 24/7 працюють на Київщині, відзначили в командуванні об'єднаних сил ЗСУ. Дякую вам. Молодець. І коли в зоні ураження з'являється ціль, то наші хлопці і уражають. «Перун» збив крилату ракету на відстані 1,5 кілометра, а відповідно кулемет збив і на відстані 400-500 метрів. Щодо ефективності, ми порахували, що за минулий рік 63% шахедів було збито саме мобільними вогневими групами. Але і крилаті ракети, які з'являються у їх зоні виявлення та ураження, також по зубам нашим воїнам. Генерал зазначає, рахунок мобільних вогневих груп у північній операційній зоні вже йде на сотні. Здебільшого це досвідчені воїни, які усвідомлюють, як найефективніше протидіяти ворожій зброї. Хлопці воюють на передовій, які сидять в окопах. Тут їхні сім'ї, діти. Теж треба комусь захищати. Ми захищаємо небо, щоб по небу нічого не пролетіло. Найперше у планах бійців, що входять до складу мобільних вогневих груп, удосконалювати свої навички, аби знищувати у повітрі ще більше ворожих ракет і дронів, і тим самим захищати життя українців. Анатолій Журавльов, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».